Перлини природи, білосніжні королівські особини, світлі ангели землі. Усі ці епітети стосуються тварин-альбіносів, але ті, хто називають так цих істот, навіть не підозрюють, як складно їм живеться в природі. Позбавляючись назавжди свого природного забарвлення, вони набувають чудової білої мантії. Але все життя бути білою вороною вкрай складно, так само, як і білим вовком, білою козулею, білим їжаком. Що таке альбінізм? Альбінізм – це генний збій, який є ніяким не даром природи, а скоріше навпаки. Його не можна вилікувати або перечекати, коли пройде саме. Це дефект, який назавжди позбавляє вихованця його природного забарвлення. За відсутність кольору відповідає ген, який не дозволяє пігменту меланіну вироблятися в організмі тварин. У нормальному стані він має бути присутнім у шкірі, шерсті та сітківці ока. Справжньою ознакою, що характеризує альбіносів, є саме червоні або рожеві очі, що є результатом того, що кровоносні капіляри відніються в їхніх тканинах. Причини альбінізму. Нині вважають, що причиною альбінізму є відсутність або блокада ферменту тирозинази, необхідної для нормального синтезу меланіну, речовини, від якої залежить забарвлення тканин. У генах, відповідальних за утворення тирозинази, можуть виникати найрізноманітніші порушення. Від характеру порушення залежить ступінь нестачі пігменту в особин з альбінізмом. Іноді з утворенням тирозинази все гаразд, і вчені припускають, що в таких випадках, можливо, відбувається мутація генів, що регулюють утворення іншого важливого для обміну меланіну ферменту. У природі є два види альбінізму – частковий і повний. У разі часткового альбінізму очі забарвлюються в природний або блакитний колір, а на окремих ділянках тіла шкіра і шерсть мають натуральний колір. Наприклад, колір очей, хвоста, морди, лап може бути природним, а вся шерсть на тулубі буде позбавлена пігменту. Зустрічаються тварини, у яких біла шерсть на тулубі перемішується з кольоровою, або тварина має натуральне забарвлення, але подекуди є плями з абсолютно білою шерстю. За повного альбінізму шкіра і шерсть повністю позбавлені забарвлювального пігменту. Таке явище в більшості випадків трапляється серед теплокровних тварин – савців і птахів. У яких представників флори зустрічається альбінізм? Альбінізм зустрічається практично в усіх тварин і птахів. Серед холоднокровних представників фауни, амфібій, риб, рептилій альбінізм зустрічається значно рідше. Цей хворобливий стан спадковий при змішуванні альбіносів між собою, і під час переходу з роду в рід у цілій низці поколінь він набуває іноді характеру різновиду, як це помічено, наприклад, у тхора та трубчастого голуба. Перехідним щаблем до цієї постійної відсутності пігменту можна вважати ту здатність пристосування, за допомогою якої тварини, наприклад, альпійські зайці, куріпки, змінюють свій колір взимку і стають білим. Ген альбінізму рецесивний, тобто малюк, позбавлений природного забарвлення, народиться тільки в тому випадку, якщо обидва його батьки будуть носіями такого гена. Вченими розраховано, що ймовірність того, що два таких носії зустрінуться в природі, дорівнює 1 до 20 тисяч. Саме тому альбіноси досить рідко зустрічаються в природі. Проблеми і труднощі білих представників фауни. На жаль, жодної користі своєму носію альбінізм не приносить. У таких тварин постійні проблеми зі здоров'ям. Альбіноси страждають від зниженого імунітету, внаслідок чого таких тварин часто вражають різні інфекції. У таких тварин слабкий зір і поганий слух, часто глухота. Альбіносам дуже шкідливе сонячне світло. Прямі сонячні промені нерідко викликають у них опіки, пухлини, рак шкіри. Для альбіносів характерна світлобоязнь.
У дикій природі тварини-альбіноси майже не розмножуються, оскільки одним із головних чинників, що впливає на вибір партнера, є яскраве насичене забарвлення. Часто саме воно гарантує, що такий претендент буде хорошим виробником потомства. Крім того, білий колір шерсті дуже виділяє тварину на тлі її родичів і навколишньої природи, що робить її легкодоступною для хижаків. Навіть якщо такому біляку вдається втекти від переслідувача, то він все одно залишається в полі його зору. Хижаку-альбіносу живеться також нелегко. Маючи біле забарвлення, він зазнає труднощів із тим, щоб непомітно підкрастись до жертви, внаслідок чого звір часто може залишатись голодним. А ви коли-небудь бачили тварину альбіноса? Напишіть в коментарях і не забудьте поділитись відео з друзями.